уже цифрові резиденції продовжують перезавантажувати культурну спадщину. Аби ще раз привернути увагу суспільства до проблем пам'яток архітектури, які у своїй більшості перебувають у занедбаному стані, активісти зробили міні-виставки робіт у певних локаціях Одеси, де з ними можна було зробити фото або просто подивитися на той чи інший арт-об'єкт з іншого боку. Розміщенням робіт в таких людних місцях по всьому місту ми хочемо показати, що мистецтво поряд і так само і культурна спадщина. Перша локація був задній дворик художнього музею, друга – це Потьомкінські сходи. На Потьомкінських сходах була представлена лише мала частина всіх експонатів, виготовлених учасниками. Великий колодязь, який скопіювали із старовинного колодязя в одному з дворів Одеси на Пастера, та розмалювали його у яскравих графіці, аби показати єднання старого та нового. А також точна копія голови дюка, на яку можна подивитися з незвичного ракурсу. Саме завдяки цьому проєкту з'являється можливість зберегти пам'ятки архітектури для майбутніх поколінь. Архитектурное наследие – это то, к чему многие боятся прикоснуться, боятся испортить, но тем не менее, если никто не будет этим заниматься, все будет очень плохо. И одна из тоже важнейших задач и важных акцентов этого проекта – это десакрализация работы с объектами, тем более, что в данном случае мы даже к ним не прикасаемся. Нагадаю, ще кілька тижнів тому у арт-просторі «Синій краб» відбулась виставка робіт, створених під час проєкту «Дуже цифрові резиденції». 13 учасників на протязі 2 місяців з допомогою 3D-сканування робили копії пам'яток культурної спадщини та потім додавали до них духу сучасних митців. Майстри за допомогою сучасних матеріалів створювали та допрацьовували власноруч витвори мистецтва, щоб потім вони змогли отримати своє місце серед культурних об'єктів Одеси. Через такі незвичні погляди митців на пам'ятки архітектурної спадщини, Одеська резиденція цифрових технологій одна з 10 отримала підтримку Українського культурного фонду та безкоштовно надала можливість навчатися всім учасникам. Мы должны как бы этим делиться с другими людьми, особенно там, студенчество или молодые художники, потому что если мы их даем им этот инструментарий, то они его берут и несут дальше, развиваются, становятся более успешными или просто больше сканируют вещей, которые потом в конечном итоге базы данных будет больше. І більше культурного наслідя вдасться зберегти. Деякі з робіт отримують своє місце у Одесі та стануть справжніми культурними об'єктами, зізнаються організатори. А інші знайдуть своє місце серед експозицій одеських музеїв.